Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на розпаковці посилка з аукціону Біоліті. Ось. Дуже дешево. Покупка, можна сказати, задарма, заплатив я тільки за ставку. Ось, лазив на просторах аукціону і припав там на аукціоні вікупної теми. Зазначено в назві до лоту, що мельхіори підстаканники. Подивимось. Один підстаканник, другий підстаканник. Мені перезвонили, дуже хвилювався. Пошкодилися дані стаканники. Подивимося, що у нас тут прийшло. Стаканні перші написи. Запоріжжя, де зображена Запорізька ГЕС. Ось клейма ГЕС. ZIP MM 1390. Видно, що в принципі він не чистився. Даний підстаканник такий брудненький. Ну, доволі такий гарний, цікавий підстаканник. Ще один підстаканник. Чесно, не пам'ятаю. Такі самі чи не такі самі. Чи такі самі, я не пам'ятаю. Зробив ставку. І виграв лот. Виграв лот, читайте, підстаканник. Такий же самий. Такий підстаканник. Я заплатив нічого. Вони не вийшли. Ось вартість його. Мають клейма. Видно. Так що посилання на аукціон Віоліті в описі. Да. Його питали зчистити, все є. Окисли. Да, мельхіор, мабуть, зчищений. Ось. Ну, такі доволі цікаві. Можна просто помити їх. Ось простою губкою. Мені буде така ось цікава річ. До моєї колекції речей з часу періоду СССР. Дякую за увагу. Ще раз нагадую, даний лот був придбаний на аукціоні Віоліті за дуже дешево. Можна сказати, безкоштовно. Подарунок. Заплатив я тільки за пересилку даного товару. Так що шукайте. Ось, заходьте на аукціон і купляйте собі колекцію свої і речі. Всім до побачення, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.